Країни Євросоюзу сьогодні все більше демонструють єдність задля загального результату, виходу з кризи, а відтак розвитку своїх держав. Так президент Польщі Анджей Дуда з офіційним візитом прибув до Литви з нагоди 230-ї річниці схвалення декларації про співпрацю польсько-литовських народів. Цей документ є додатковою інструкцією до Конституції 3 травня 1791 року. Його головна теза – поляки і литовці завжди будуть виступати в Союзі на благо загальних інтересів. У зв'язку з цим президент Польщі Анджей Дуда підкреслив. Королівство польського. Між Польщею і Литвою за ці роки склався особливий характер відносин. Ми ніколи не будемо просто сусідами, ми брати. Тому ефективною є наша співпраця у всіх сферах. Впевнений, так буде і надалі. Також президенти двох країн відкрили виставку і взяли участь в науковій конференції, присвяченій саме 230-й річниці декларації про співпрацю. Про важливість співробітництва говорив і президент Литви Гітанас Науседа. Сьогодні можна говорити про нову сторінку польсько-литовських відносин. Адже разом із президентом Польщі ми не лише взяли участь у заходах, присвячених ювілею декларації, а й більше зміцнили прекрасні традиції співпраці. Також лідери і політики Польщі та Литви обговорили низку економічних, політичних питань. Особливий акцент був на безпеці держав.